86 луганских школьников отправились отдыхать в Хорватию на побережье Адриатического моря. Отличники учебы, победители олимпиад и спортивных соревнований из прифронтовых районов проведут 10 дней в оздоровительном лагере. В путешествие ребят пригласило правительство Хорватии. И это не последняя поездка луганских детей за границу в этом году. Мы едем в Хорватию, чтобы оздоровиться, получить массу новых ярких эмоций. Узнать, как люди живут в других странах. В этот лагерь едут дети из нашего города, которые либо принимают активное участие в культурном развитии города, либо же отличники. Я занимаюсь вокалом и выступаю на городских концертах. Я дуже вражена, що потрапила до цієї програми і дуже хочу потрапити до Хорватії. Мені дуже цікаво. Я сподіваюся, що це буде дуже класно. Наступна поїздка у нас планується в серпні місяці. Це теж буде група дітей, 43 дитини, які будуть відібрані по відповідним категоріям. І діти мають змогу відпочити в Хорватії. Також ми плануємо поїздку 6 серпня до Польщі з метою навчального візиту і відпочинку.